Про те, що вулицями південного мікрорайону Олександрії, прямо між багатоповерхівками, бігає козуля, зооволонтерам повідомили місцеві. Поки дісталися місця, тварина зазнала певних ушкоджень. Вона перестрибувала через паркан і, видно, зачепилася задніми копитами і в сітку рабицю цю. І, виходить, розрізала собі лапки передні, копита передні, і ротик у неї був розрізаний за цієї сітки. Вона впала, і ми зразу зателефонували ветеринарну. Він нам сказав, що зробити первоначальну допомогу, як її оказати. Ми вкололи її бездвижку, щоб вона трошки заспокоїлася. Ми переклали її на покривало і повезли зразу до лікаря. Лікар вів кілька підтримувальних препаратів. Тимчасовий прихисток козулі знайшли у господарській будівлі бабусі-волонтерки. Адже селити у притулок разом з собаками та кішками, якими опікується організація «Зоодопомога», її не можна. Зв'язалася з волонтерами Дніпра, які займаються їм саме цими тваринами. Вона назначила їй лікування, я сьогодні докупила ліки необхідні і сказала тільки спокій, 3 дні перші геть заходити, коли вже темно, і щоб вона менше стресувала, тільки воду, траву, а там уже будемо дивитися. Козулі – характерні жителі зони лісостепу України, проте у населені пункти вони заходять лише у випадку небезпеки, каже досвідчений мисливець. Я тут 10 років працюю головою, до цього я не пам'ятаю такого випадку. Десь щось із нею не так, вона не просто так би вона пішла. Популяція козулі поширена на Олександрійщині, тож мисливські колективи зазвичай оформляють ліцензії на їх полювання. Але не зараз, у період тиші і в умовах воєнного стану. По початку війни у нас взагалі немає ніякого полювання, навіть на хижака ми не виходили. Полювання проводиться в нас взагалі для того, щоб регулювати, скажімо, популяцію тих чи інших видів тварин. Якщо поталанить і тваринка одужає, то волонтери випустять її на волю. Будемо старатися, будемо вихаживати, а ні, то потім все буде хорошо, ми її випустимо, десь завеземо в якийсь ліс, що іменно ліс. А поки лісова красуня потребує догляду і лікування. Тим, хто бажає долучитися до порятунку козулі, може допомогти зоозахисника. Реквізити картки на екрані. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.